Вітання! В ефірі програма «Один на один». Поруч зі мною гість студії начальник управління Державної пенітенціарної служби України в Рівненській області Олександр Адамець. Ось і саме з ним ми поговоримо про проблеми та перспективи діяльності його управління, а також про те, чому все ж таки потрібно жити і працювати лише у рамках закону. Мої вітання! Щиро вітаю вас, вітаю також телеглядачів біля екранів наших телевізорів. Я дякую вам, що ви запросили мене безпосередньо в вашу студію. Хочу сказати, що система виконання покарань, так воно краще зрозуміло для наших телеглядачів, створена дуже давно, а на фазі реформування вона на сьогоднішній день називається пенітенціарною службою. Пенітенціарна служба – це служба, яка призначена для того, щоб відповідно до осіб, які скоїли правопорушення, злочинні діяння, могли бути ізольовані від суспільства, нести покарання, кару, будь під час цього перевихованим у межах можливо, наскільки вони цього піддаються, і нормально повернутися через певний період, визначений судом від імені держави, назад суспільство, правослухняним громадянином, наскільки знову це вдасться, враховуючи саму індивідуальність даної особи. От ви знаєте, як на мене, я зараз вам задам саме основне питання і саме важливе. Ось загалом, чому громадянам потрібно жити, працювати лише у рамках закону? І що для пересічного громадянина означає стати елементом тієї системи, нагляд за якою ви здійснюєте? Ви знаєте, що нашою Конституцією України, в частності з 68 статтею, передбачено, що наш громадянин України зобов'язаний поважати нашу Конституцію України і закони нашої держави. І ті, хто чомусь має бажання, як говориться, скоювати певні злочинні діяння або правопорушення проти держави, проти особи, вони повинні за це нести покарання. І тому вступає в силу закон, який передбачає покарання, кару, каяття, відповідно подальшому виправлення і подальше звільнення і повернення суспільству. А ось що мене цікавить, от що для людини там раніше несудимої означає ось потрапити в цю систему? Ви знаєте, це тема, скажімо так, глибокого змісту. Новий кримінально-процесуальний кодекс, який вийшов оце в дію в осені минулого року, ви це знаєте, вже трошки розмежував ці особи, які раніше велика кількість потрапляла в наші установи, це в частності в слідчі ізолятори. На сьогоднішній день, скажімо так, якщо навіть в 2002 року 860 чоловік утримували слідчому ізолятору, це особи, які були до суда, трималися під слідством, під час слідчих дій, під час судових слухань, було 860 чоловік. На сьогоднішній день, рік назад ще було 350-380, сьогодні 280. Тобто ті особи, які не повинні безпосередньо утримуватися в стінах ізоляції під час судових і слідчих дій, вони зараз на підписці, вони під домашнім арештом, вони під заставою, на поруках і інших питаннях, які там замало значні і не дуже значні злочини. А ті, які дійсно скоїли тяжкі, особливо тяжкі злочини, то вони повинні бути ізольовані. Щоб нормально провести досудовим органам слідство, щоб суду нормально провести судові слухання і визначитися з вироком, відповідно. А що стосується такого психологічного моменту, аспекту, ось потрапляння в місця позбавлення волі, як воно може в подальшому, скажімо так, відбитись на житті, психології, поведінці людини? Знову ми починаємо від того періоду, коли особа, яка скоїла злочин, потрапляє в стіни ізоляції, це перший слідчий ізолятор, то згідно закону про попереднє ув'язнення є розмежування. Тобто звичайна особа, яка скоїла, на жаль, тяжкий злочин, вперше він не попаде в камеру до тих, хто вже скоїв це неоднократно. Тобто там вже такі рецидивісти, ті, які мають багато судимості і можуть підрозказати негативні сторони відбування покарань, то він попаде, зрозуміло, в камеру, там, де вперше відбуває засуджений. Неповнолітні також, в камеру для неповнолітніх. Жінки – окремий блок, чисто для жінок. Ті, які скоїли вже другий, третій злочин, теж окрема камера для цієї категорії. Довічники, зрозуміло, це окремо і так далі, тому подібне. Тому отакого нашарування одного негативного засудженого на іншого майже не відбувається. Це я маю на увазі в стінах слідчого ізолятора.
Коли вже пройшли судові слухання і є вирок, який набрав законної сили і засуджений, направляється основи відбування покарань, то також є інші напрямки, інші основи виконання покарань. Якщо це неповнолітній, він направляється в виховну установу. Якщо це неповнолітній і скоїв, скажімо так, дуже тяжкий злочин, особливо тяжкий, він, досягнувши 18 років, він направляється саме на мінімальну установу, мінімальну рівень безпеки, тобто не зразу в дорослу установу. Якщо ця особа опять же скоїла вперше злочин, він направляється в основу для вперше, які скоїли злочин. І оця градація є. Для осіб, які скоїли злочин з необережності, вони направляються на колонії мінімального режиму утримання. Це колонії поселення, так по-старому я називаю, щоб було зрозуміло нашим телеглядачам. І тому є оце розмежування. Але зрозуміло, є установи і суворого режиму, це по-старому і максимального рівня безпеки, це особий режим, де зрозуміло, є особи, які третій, п'ятий, восьмий раз вертаються у ці стіни. Знаєте, ось ви розповіли, і я згадав одне таке цікаве запитання, ну, з ким так, знайомої людини. Ось, яка, ну, переглядаючи кінострічки різноманітні, завжди задавалася запитанням. Ось, а чи справді, так як показують по телебаченню, чи справді такою є доля і життя ув'язнених насправді, ну, тобто в реальному житті. Ось. І ось в мене відразу запитання, ви і бачите те, що показують по телевізору, і знаєте те, що відбувається насправді. От хотілося б, щоб ви для наших глядачів розставили, кого це цікавить, а я думаю, цікавить більшість, розставили всі крапки над «і». Насправді, як сильно відрізняється те, що нам показують, від того, що відбувається насправді? А можливо, не відрізняється? Ну, я хочу одне тільки сказати, що в наших людей, в обивателя, скажімо так, телеглядачів, дуже свідомо сформувалася думка про систему виконання покарань, про тюрм, як ми скажемо так, радянського періоду. Да, дуже багато було цих питань, і я хочу сказати, я застав, бо я 94-го року пройшов цю систему і пам'ятаю, якою вона була і на стадії сьогодення, це зовсім інша структура, зовсім інша система. Зрозуміло, сталося неоднакові випадки, в нас на сьогоднішній день 142 тисячі в Україні утримається засуджених до позбавлення волі. І якісь індивідууми є, які намагаються налаштовувати оці злочинні традиції, як ми їх називаємо, і так далі, і тому подібне. Але там, де працює адміністрація, де адміністрація вникає в цю проблематику, дає зрозуміти засудженим, що вони тимчасово пересічний контингент, установа постійна, адміністрація постійна, а вони пересічні, вони мають зрозуміти цей варіант. І коли не йде на, вибачте, на певне спрацювання із совістю, а працюють дійсно від совісті, тоді там нормальний і колектив, і нормальна робота. А ці всякі художні витвори, да, вони десь мають підґрунтя, і вони є поднокі, але по цьому не можна судити всю сотнітисячну аудиторію нашого спецконтингенту. Дякую. А загалом, як і в який спосіб здійснюється соціально-психологічна реабілітація тих, хто засуджений? Коли засуджений вже потрапляє в основу виконання покарань, в нас є великий спектр напрямків по цьому. Є створена соціальна виховна служба, є створене соціально-психологічне відділення. І коли засуджений попадає в відділення карантину, діагностики і розподілу, це перше відділення, коли він по етапу приходить в установу, там вже з ним працює психолог. Між іншим, психологів нам ввели штат тільки десь 3 роки назад. Раніше не було психологів, були тільки соціальні працівники, а зараз і психологи є, які майже незалежні від будь-якої адміністрації, вони напряму підпорядковуються начальнику установи, який воліває за нормальний процес виховний. І вони дають визначення ступені запущеності даного індивідума і вже оприділяють, які йому треба, ну, визначають, я вважаюсь, відділення, чи це відділення звичайної ресоціалізації, чи це має бути дільниця посиленого контролю, де над ним треба працювати дуже посилено. По-дальшому це може бути дільниця реабілітації, це з умовами проживання за межами зони із сім'єю, ну, тобто такі пом'якшні, тобто багато напрямків. І для цього є у нас програма диференційованого виховного впливу на кожного засудженого. Фактично сьогодні із 3400 засуджених 2500 оформлено цією індивідуальною диференційованою програмою. Вона в себе має різні піднапрямки. Це і освітній рівень, і трудове навчання, і юридична навіть у нас освіта є, і духовне відродження, і боротьба з наркотичною алкогольною залежністю, спортивно-оздоровчий напрямок. Ну, такі різні напрямки. І дивимося, кого по якому напрямку треба вести, щоб його відбити від цього негатива. І є на кожного заведена індивідуальна програма вивчення, де описується повністю
повністю, ну, заводиться, скажімо так, ніби мені справа. Саме начальника відділення соціально-правової служби, який опікується його. А в нас один начальник відділення, це на 60 приблизно чоловік. І от їх 60 чоловік, він їм стає і батьком, і матір'ю, і вирішує всі соціально-виховні питання із спецконтингентом. Це оця людина, цей офіцер. І він там описує все, і як позитив, так і негатив. І куди його скоригувати, треба зорієнтувати. І оце ми так працюємо. Ну, тяжко, але фактично деяким особам треба придавати кожного дня індивідуальну роботу, а десь, з яким можна працювати в груповому напрямку або навіть в масовому. А ось що стосується все-таки впливу і результатів цієї діяльності? Загалом, можливо, є певна статистика, що мене цікавить. Чи ось там, до прикладу, зі 100 людей, які вперше потрапили в місця позбавлення волі, а який відсоток повертається вдруге? А якому все-таки вдається зійти з цього хибного шляху? Ну, я наведу таку загально прийняту статистику. Фактично, нас немає вперше або не вперше засуджений. Із загальної кількості звільнених, тобто чи він вперше був засуджений, чи однократно, вертається майже 36% вертається знову в стіни, на жаль. Це такий, ну, він середньостатистичний показник. Він міняється то 32, то 33, в тому році було 36, на жаль. Але категорія осіб у нас ще є таке як пільгування, як дострокове умовне звільнення. Ви знаєте, ті, хто своєю поведінкою, це тому що є такі, які ну, не можна нічого зробити. Працюємо і на виході, як говориться, або порушуємо кримінальну справу в зв'язку з злісною непокорою і продовжуємо термін, або випускаємо і даємо нашим колегам із ОМВС, орієнтуємо, що є він не зовсім виправлений. То саме та категорія, яка проходить умовно-строкове звільнення, вертаюся, тобто які доказали своє повне виправлення, то з їх тільки 3% повертається. От на цю категорію то ми, ну, нам дається нормально працювати. А є такі категорії, яка... А от, знову ж таки, як багато тих, кому тут... вдається умовно достроково да. звільнитися? Ну, в середньому у нас по області десь 38%. Із 138 проходить умовно достроково. Це і виправні роботи, і умовно строкове звільнення, я в цілому маю термін пільгування. Але хочу ще сказати, в цьому 36%, це ми вернемося раніше, заложена ще певна категорія осіб, які не вбачають своє життя без основи виконання покарань. Тобто є, він вертається в соціум, він раз, і йому на зиму він хоче повернутися тут, тому що тут тепло, тут гаряче триразове харчування, тут біла постіль, тут баня кожного тижня і так далі, тому подібне. А на жаль, не у всіх є такі можливості. І є така категорія. І він деяка категорія вбачає це життя це тільки за стінами. А піти в відпустку на півроку, на рік і. Тобто, ну... Є така категорія також. І саме які в цих 36 заложених. А ось загалом співпраця з релігійними громадськими організаціями, чи вона є, якщо є, в який спосіб здійснюється? Да, значить, громадські організації, ми співпрацюємо десь там біля 17 громадських організацій різного напрямку. Ну, основний напрямок – це зорганізовуємо ми їхню і нашу спільну діяльність на його звільнення і повернення, опять же, в соціум. Щоб його був патронат при звільненні, щоб, тому що ми інформуємо, як я казав вище, за 6 місяців і працівників міліції по місцю проживання, і спостережні ради, які також створені в кожному, при кожній районній адміністрації, куди входять як і органи державної, працівники державної влади, так і громадські діячі. І вони контролюють цих осіб, які приходять і знову виконають покарання. То крім того, щоб його довести до місця проживання або до тих центрів соціальної адаптації або реабілітації, або якихось релігійних центрів, вони також зараз створені з постійним проживанням, щоб він знав, де міг жити, а також із його майбутнім можливим працевлаштуванням. То оці всі громадські організації в цьому напрямку працюють, ми знаємо і допомагають. А також ми маємо ще велику підтримку в плані релігійних організацій. У нас 15 релігійних організацій, це і наша Українська Православна Церква, і Київського, і Московського Патріархату, і протестантські різні течії, які в свій час 5 років назад підписали угоду нашим центральним органом із нашою службою в Києві. І там є перелік цих всіх релігійних організацій, і ми їм надаємо право здійснювати цю душпастерську роботу в основах виконання покарань. Є в нас і каплички свої, у нас є і молитвенники. У нас є і дом молитви у 76-й, це в Іванчах Володимирецького району. Зараз слідчими ізоляторами будуємо церквушку невелику. Це перший у нас такий проєкт, який відокремлено. Так у нас є кімнати молитвені або базиліка, яка всередині в установі. А це окремо стояще на території буде церква. Це вперше. Також вже є проєкт по 131-й по Городку і по, опять же, по Іванчах також окремо стояще буде церква на території. Це ми оце вже маємо проєкти і ми в цьому напрямку дуже йдемо. Тому що особливо релігійні організації, особливо наша православна церква дуже багато нам допомагає. І коли ми впроваджували це питання, воно так дуже стало відкрито десь років 5-6 назад. Раніше було зовсім, це була закрита і глуха тема, я її так назвав би.
Зараз ми відкрилися і повністю оці особливо свята, Різдво, Пасха, зараз Трійця, постійно у нас йдуть служби, богослужіння, таїнства, і вінчання, і сповіді, все-все, як має бути. І як раніше ми давали перевагу більш позитивно настроєним засудженим, щоб вони мали можливість контактувати із цими представниками релігійних цих організацій, то ми зараз орієнтуємо священиків, наоборот, на більш тяжких засуджених, які скоїли неоднократно і злочини, і тяжко даються по дисциплінарному напрямку, сидять в наших ізоляторах, і ми туди заводимо. Туди хочемо достукатися до їхніх сердець, до їхніх душ, навіть через такий метод. І виходить, є позитиви деякі. Я наведу приклад, у нас був такий один випадок, що засуджений там був невдоволений певним режимом утримання, скажімо так, і уявив голодування, він, ну, ми його ізолювали, тому що це вимагає чинне законодавство. І фактично він десь тиждень не їв, дійсно, пив воду не їв, ну я бачу, що, ну, зникає, ну, видно, хоч лікарі постійно під оглядом, все. Ну, і ми завели батюшку, батюшка два рази зайшов до нього, один, другий день, і він почав після цього. А загалом засуджені, вони більш чи менш прихильні до Бога? Наскільки вони потребують усього релігійного впливу? Ну, от бачите, я думаю, що вони дуже потребують, навіть от і в молитвах, коли от будь-який пересічний громадянин йде до церкви, то батюшка завжди згадує в молитвах, що треба помолитися і за тих, хто сидить в в'язницях. Ви чули неодноразово в кожній цій проводі, що треба молитися за тих, хто сидить в в'язниці. Яким чином? Але це гріх, це проступок, і за його треба молитися однозначно за цю категорію. І тому це ми внушаємо їм також, і вони це розуміють. І от на сьогоднішній день у нас під цю роботу, ну, не скажемо роботу, а під цей напрямок охвачено майже 1800, майже половина спецконет ходить до церкви, до цих молитвних кімнат, хто куди, ми не орієнтуємо, ми просто їм доводимо, що є така можливість. Сьогодні це здійснює богослужіння, сьогодні це, сьогодні, а вони вже вибирають на свій розсуд, куди їм ходити. Або хто до засудження куди ходив, яку парафію. З року в рік, якою є ситуація з загалом утриманням, умовами утримання засуджених? Чи вдається покращувати їх? Чи вистачає фінансування в цьому плані? Ну, скажімо так, державного цільового фінансування по загальному фонду, на жаль, не завжди вистачає. Ми знаємо, в якому ми на сьогоднішній час живемо в цілому економічному просторі. Ну, знаємо, в якому цілосвітова економіка відбувається. Ми не розраховуємо на великі такі дивіденди. Фактично, ми в минулому році отримали 42% від державного фінансування, то, що нам треба було по державному запиту на 2012 рік. В цьому року за перше півріччя ми отримали тільки поки 25%, але основні видатки будуть тип осінь, коли буде проходити заготівля на зиму і так далі, тому подібне, коли почнеться опальний період. Ну, це, скажімо так, захищені статті, це зарплата особовому складу, це енергоносії і продукти харчування для спецконтингента. Це основне йде, скажімо так, на що йде фінансування. Все остальне ми намагаємося розвивати свою виробничу базу, хоч воно теж не дуже легко, тому що, як раніше, знову ж, при раніших часах кожна установа мала свого субпідрядчика або основне виробниче підприємство, сателітом якої було підприємство основи виконання покарань і робило субпідряд для цього заводу. Зараз, на жаль, заводів, фабрик немає. Ми в ринку на всіх загальних умовах, як будь-який підприємець. А з нашими накладними витратами економісти можуть зрозуміти, що ми не дуже витягаємо. І тому ми шукаємо будь-яку роботу, де ми можемо вижити. Тому на цьому заробляємо. Також заробляємо на це при державних підприємствах, на наших майстернях. У нас на бюджеті є майстерні невеличкі, які також. Наприклад, ми 4,5 мільйона зробили по державним підприємствам за 5 місяців. Десь біля 1,5 мільйона по майстернях. І також десь до 2 мільйонів дали послуг, які передбачені чинним законодавством. Це і магазини наші, і кімнати побачень. І оттуда, з того невеличкого оборота, при рентабельності там 1,5-2%, тому що наша основна все-таки мета – залучити спецконтингент. Не отримання прибутку, а залучити спецконтингент до суспільно-корисної праці, щоб можна було відшкодувати з їхньої зарплати і утримання їхні, і комунально-побутове, і харчування. І також ті елементи, виконавчі листи, які, з якими вони приходять до нас, щоб ми хоч трошки відшкодували, дали потерпілій стороні або тим діткам, які вони ставили вдома. Тому така є, і той, що прибуток є невеличкий, естественно, ми спускаємо на розвиток цієї інфраструктури. Але, не враховуючи на те, дуже багато так вже зроблено. Я хочу сказати, що зараз на сьогодні день майже ніде немає третього яруса. Раніше це було дуже багато таких випадків. Фактично, норма до 4 квадрата на одного засудженого, санітарна норма, вона дотримується усіх основ виконання покарань. 2,5 по слідчому ізолятору дотримується ця норма.
Кожен засуджений забезпечений спальне місце, матрас, постіль, як положено. Проходить прання, щотижня помивка, харчування на сьогоднішній день. Ну, ми отримуємо зараз централізовано. Це основні продукти харчування – це м'ясо, риба, крупи, борошно для випічки хліба. Такі основні компоненти, які тягнуть найбільше, то ми отримуємо централізовано. І фактично 100% харчування є, тут немає проблематики. Дуже багато орієнтуємося на проведення ремонтів, це банно-прального корпусу, їдальні, де приймають їжу, і залі безпосередньо цехів, де приготовлюють їжу. Ну, ці зміни йдуть, і вони суттєві зміни, і це можна заїхати. Я от хочу сказати, у нас був недавно професійне свято 22 квітня, і я запрошував колишніх начальників установ, які прослужили дуже багато, по 25-30 років. Але десь років назад, звільнилися ще 5 років назад, і я їх завозив, просив проїхати слідчі ізолятор, ми подивилися, вони самі відмітили, це фахівці, їм зараз 60 років, але вони відслужили багато, кажуть, да, дуже багато зроблено, вони дають оцінку. Кажу. І ми це орієнтуємося, нові технології, всі оці, знаєте, як говорять, і нові санітарно-технічні умови, все це ми стараємося підтягнути, і де, ну, не можна всю установу накрити повністю цим ремонтом, але ми вибірково беремо, там їдальню, бачимо, де саме найгірше, там баню. Там банно-пральний корпус, там відділення якесь беремо, ну і так потихеньку. Там кімната дострокового побачення. Кімната дострокового побачення, де засуджений має право прожити із своїми близькими родичами до 3 днів. То ми там, це питання номер один, там вже фактично везде зроблені дуже сучасні, хороші ремонти. Там можна побачити всі умови, такого домашнього комфорту. Тобто приїжджають дружина або батьки до засудженого, і вони 3 доби живуть просто як, ну, в готелі. А що стосується загалом, чим займаються засуджені? Ви згадували, що вони там і в ваших майстернях, і що стосується державних підприємств окремих працюють. А в основному, якою є ця робота? Ну, ця робота, знову я говорю, вертаюся, це виходячи із сектору риночних відносин. Що треба сьогодні? Ніхто не працює по великих інвестиціях на, скажімо так, на майбутню ініціативу, тому що немає таких обігових коштів. Є сьогодні потреба велика орієнтуватися у нашій власній сировині. Це, як правило, наш базальт, наш граніт, це вироби з каменю, це і бруківка, і ручної обробки, і механічної обробки. Ми зараз вже придбали верстати у 2 установи, і третю зараз поставляється верстат, тобто було 3 механічних обробки, це дуже суттєво. Це орієнтування, опять же, на лісоматеріали, це починаючи з пілети і з інших дерев'яних виробів. Також виробляємо дерев'яне вугілля, випалюємо, яке теж користується зараз попитом. Ну, те, що на ринку є, швейне виробництво, весь спецодяг, весь м'який інвентар, ми фактично забезпечуємо себе на 100%, речове майно для спецконвентарів, для офіцерського складу, для молодших інспекторів. Тобто все те, що користується попитом сьогодні, ми це все робимо сьогодні. А яким є рівень злочинності в місцях позбавлення волі? Ну, на сьогоднішній день в нас за 5 місяців зафіксовано 7 злочинів, і з 3 тисячі, я казав, 400 осіб, 7 злочинів. Це невеликий відсоток, скажімо так. Ну, але слід врахувати, що 38 злочинів ми попередили. Загалом, наскільки складно працювати в цьому контексті з цим контингентом? Як складно все-таки до цих людей донести, що повторні порушення, ну, вони тільки їм будуть гіршими? І загалом, все-таки, на що засуджені більше звертають увагу? Тобто, я маю на увазі, які, можливо, є якісь такі, знаєте, основні моменти, які все-таки їх переконують вести себе більш стримано, більш цивілізовано і тим самим створити собі всі умови для того, щоб якомога швидше покинути місця позбавлення волі? Ну, це комплекс, це система заходів. Як я вище звертався, це створення соціально-виховної служби, в першу чергу. Це залучення, знову ж, цих громадських організацій, це залучення релігійних організацій і особливо залучення близьких родичів і навіть знайомих, друзів, такі варіанти. Оце в комплексі дає зрозуміти засудженому, що треба вести правослухняну поведінку, яка потім спонукає до застосування, до його пільгування, тобто скоріше вийти на свободу. Якщо цим комплексом всі працюємо, і засуджений піддається, ну, скажімо так, цьому розумінню, і тоді виходить з його розуміння. А що стосується особового складу тих, хто працює в цій системі, взагалі вистачає кадрів? Тобто вистачає тих людей, які проходять до вас і працюють у вас?
На сьогоднішній день наш штатом передбачено майже 1500 працівників, на 3,5 майже тисячі засуджених спецконтингенту. Це, я сказав, ті, які утримуються. Наші 3000 засуджених, які відбувають покарання без позбавлення волі по місцю проживання. Загалом, виходить, біля 7000. Серед них 400 офіцерів, біля 700 молодших інспекторів і 300 вільнонайманих працівників. Некомплект на сьогоднішній день складає майже 9%. Це некомплект робочий, він в межах робочого, це завжди буває таке. Ну, як правило, найбільший некомплект – це по системі молодших інспекторів, яких ми набираємо після служби в Збройних силах. Ну, тут є трошки питання, але ми над ним працюємо. По офіцерському складу проблем немає ніяких. У нас є юридичний коледж в Чернігові, наш відомчий. У нас є інститут кримінально-виконавчої служби в Києві. На базі МВС Академії нам відокремили там окремий інститут під нашу структуру. І також у нас на базі одного з факультетів Національної академії Харківської також є наші фахівці, цілий факультет. Тобто фактично кожного року у нас приходять 15-20 молодих фахівців-лейтенантів, яким ми даємо по різних напрямках. А от бо останнє запитання, тому що час так. Практично наш вичерпано в плані фінансового заохочення ваших працівників. А наскільки воно відповідає тим реаліям, в яких їм доводиться працювати? Ну, я хочу сказати, що він занизький, тому що якщо врахувати, крім різноплану фізичних навантажень, дуже сильне психологічне навантаження. І тут трошки нараховується. Але хочу сказати, що за останні 3 роки зарплата середня виросла на 30%. Як по тестовому складу, так і по лінійному складу. Я вам дякую. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії і розповіли про величезну кількість цікавих моментів і фактів, які пов'язані з місцями позбавлення волі. Дай Боже, щоб вас оминула ця лиха дорога. Я вам дякую. До зустрічі, до побачення. Дякую вам.